Укус звичайного комара може стати збудником рідкісної хвороби. У Дергачівському районі жінка звернулася до лікарні зі скаргами на припухлість в області грудної клітини. Виявилося, що у її тілі оселився паразит – дірофіляріоз, у перекладі – зла нитка. Хвороба, під час якої у тіло людини потрапляє личинка, що згодом перетворюється у хробака, який може сягати у розмірах до 30 сантиметрів. Цього хробака витягли із коліна вагітної жінки минулого тижня у обласній інфекційній лікарні. Вона скаржилася на дивну пухлину, яка рухалася. У лабораторії кафедри медичної паразитології таких експонатів немало. Всі вони колись жили у тілах людей. Це дірофілярія рипенс. В першому випадку длина паразита складає 16 см, у другому випадку – 11,5 см. Это дирофилярия репенс. Нам доставили пациенты после хирургического удаления. Обычно при попадании в организм человека попадает только одна личинка, ну редко две, а еще реже четыре личинки. Заразитися дірофіляріозом людина може через укус звичайного комара. Переносником хвороби є собаки та коти, як домашні, так і безхатні. Комар п'є кров хворої тварини та заражається сам, а далі, кусаючи людину, заносить інфекцію у її організм. Інкубаційний період може тривати від одного місяця до року. Чаще всього, як замічають люди, що у них дірофіляріоз, це чаще всього, що з'являється якась припухлость, це перше. Второе, они ощущают чувство какого-то шевеления в области этой припухлости, или может быть какое-то покраснение, или может быть припухлость изъязвляться, как в виде фурункула проявляться, может быть зуд. Общее состояние больных практически не страдает. Всього у світі розрізняють близько 20 видів дірофілярій. В Україні їх всього дві – дірофілярія імітіс та дірофілярія репенс. Саме остання несе загрозу для людини. Вона може досягати у розмірах до 30 см та найчастіше оселяється в очах та на обличчі. Паразит під кожею способна передвигатися. І в течение двоє суток вона способна передвигатися где-то в расстоянии там 30 сантиметров. Но эти паразиты в организме человека, они растут, но не размножаются. За даними Харківського обласного лабораторного центру, щорічно на Харківщині реєструється до 15 випадків захворювання дірофіляріозом. Та це лише офіційні дані. На кафедру паразитології та тропічних захворювань за перший квартал цього року звернулося більше десятка людей. Основний пік захворюваності приходиться на весняно-літній період. Аби не стати домівкою для паразита, лікарі радять захищати себе від укусів комах. Юлія Котелевська, Євген Сєріков, Вечірні новини.